Що міг би побажати Папа Римський на Різдво? Можливо, новий папамобіль або навіть два. Лише, на відміну від простих людей, чекати Санту його святішеству не довелося. Дарунки Папі Бенедикту XVI вже доставили. Транспортні засоби, створені спеціально для Святого Престолу, офіційно представили в садах Ватикану. Голова автоконцерну Daimler Дітер Цетше особисто розповів про можливості одного з нових папамобілів. Він побудований на базі Mercedes M-класу, має гібридну силову установку, покращену систему безпеки, простору засклену кабіну і зручний вхід. У середині перламутрово-білого дива височіє престол з гербом папи. Одне авто голова католицької церкви вже випробував у свято непорочного зачаття. Новий папамобіль доставив його на площу Іспанії в Римі, де він поклав вінок до ніг статуї Мадонни. Досконалені службові автомобілі поповнять колекцію папи, яка вже налічує 6 або 7 броньованих і вантажних машин.